Трупний запах з підвалу, локальні проблеми опалювального сезону та кладовище біля будинків. Це соціальний патруль студії Павло Васильєв, і сьогодні ви побачите. Тхне як з могили, соціальний патруль допомагає мешканцям будинку на Нижньодніпровській. Досі холодно, капремонт мереж заважає запустити опалення на проспекті Соборному, 208. Неприємне сусідство, дорога додому повз кладовище. Знайдете за запахом. Досить несподівана відповідь мешканців одного з будинків на вулиці Нижньодніпровській на запитання, як до них краще проїхати. Вже більше року вони страждають у прямому розумінні від затопленого каналізацією підвалу. Раніше це приміщення орендувала швейна майстерня, проте кілька років тому вона звідси з'їхала. Підвал, який перебуває у комунальній власності, зачинили, а ключ передали комунальникам. З цього часу і почалися проблеми. Підвал регулярно затоплюють каналізаційні стоки, а про запах годі й казати. Здається, що від нього страждають мешканці не лише цього будинку, але й сусідніх. З останньою надією на те, що проблема нарешті буде вирішена, мешканці будинку звернулися до соціального патруля. Що з цього вийшло? Далі у нашому сюжеті. Мы обращались, вызывали полицию на труп, настолько сильный был запах. Приезжала полиция, взломала подвал, трупа не нашла, нашла по колено фекалии. Это было в 2016 году. Доступу немає, що коїться, невідомо. Саме в такому становищі опинилися мешканці цього будинку на вулиці Нижньодніпровській, 14А. Вже більше року у підвалі час від часу відбувається комунальне лихо. Його затоплює каналізація. Фекальні води відкачують, проте за деякий час ситуація повторюється. За последний месяц я подняла, тоже предоставила вам заявочки на 1580. Там более 7 заявок. Последний месяц. Еще до включения отопительного сезона. Трупный запах, аммиачный запах, неважно. Зловоние. Зараз у цьому будинку створюється ОСББ. До кінця року його керуюча компанія – наше місто. Але за останній місяць жодна з заявок, яку залишали мешканці будинку, не виконана. Ні одна заявка не була виконана. Ні всі відправили на Запорожремсервіс. Реакція. Приїжджають ребята, смотрять в люки, от як сьогодні, і уїжджають. Отже, все більше цей підвал заповнює каналізація. Проте, як кажуть місцеві, навіть просто потрапити туди – нелегка справа. Річ у тому, що ключ від замка був у майстра, який вже звільнився, і знайти його неможливо. Але напередодні мешканцям вдалося це зробити. І соціальний патруль першим за останній час спускається до проблемних приміщень. Посмотрите, в якому виді підвал? Смотрите, в якому состоянии? Это ж мастерская, так сказать. Четыре года. Аля, пошли, Аля. Идем сюда. Не сюда, не там, она там. Туалет где? Вот, вот, вот сюда. Це дійсно велике приміщення. Всюди сліди діяльності колишніх орендарів, а на стінах – вологі плями. Чим ближче ми підходимо до туалетів, тим більш нестерпним стає запах каналізації. Далі ні мешканці, ні журналісти пройти не зможуть. Підлога наступних приміщень залита фекальними водами. На місці, де виникла комунальна проблема, є і представник керуючої компанії. Він теж оглядає підвал та виносить свій вердикт. Ну, проблема жильцов, она ж не постоянное было затопление. Это затопление, скорее всего, произошло, когда пошел запуск отопления, и службы аварийные не справляются с такой ситуацией, с запуском домов и выкачкой канализации. Поэтому такое происходит. Обычно аварийная служба выезжает на место, прочищает канализацию, и таких проблем не бывает. Комунальник пропонує свій спосіб вирішення проблеми. Сейчас, в данный момент, мы откроем колодцы сначала, посмотрим колодцы. Раз мы здесь, мы проверим колодцы. Может быть, колодцы стоят на подпоре. Тогда эта работа должна быть производиться водоканалом. Мы сейчас проверим это все и убедимся. Если колодцы чистые, значит проблема внутридомовой канализации. Мы будем проверять эту ситуацию. Уже через несколько хвилин коммунальники берутся до справы. Постучите, пока воду. Маша, покажи. Перший огляд колодязів показує, проблема швидше за все саме у внутрішніх каналізаційних мережах. Майстри знов йдуть до підвалу, де намагатимуться прочистити труби. Проте перша спроба не вдала, друга спроба через каналізаційний колодязь. І нарешті є перші висновки. У чому саме справа? З підвалу отут міняти отут участок труби. Там розбирати. Розбирати. Что-то там кинули такое, оно что-то тарахтит и цепляет их. Он еле вытащили стальку. Как
Что-то там такое, да, игрушка какая-то. Саме через це впевнені майстри каналізаційні стоки не відходять по трубах і заливають підвал. Алгоритм вирішення проблеми, каже представник нашого міста, наступний. Спочатку аварійна служба повинна відкачати воду, а потім вже проводиться узгодження робіт та їх виконання. Півмісяця сезону. Вже два тижні в будинках Запоріжжя теплі батареї. Опалювальний сезон цього року можна назвати відносно вдалим. Протягом трьох днів, як і обіцяли, міська влада та комунальники, всі будівлі були підключені до системи. Та існує маленьке «але». Це, власне, локальні проблеми. Десь повітря з системи не випустили, десь капітальний ремонт не закінчили. Мешканці двох під'їздів будинку номер 208 по проспекту Соборному тепла в своїх оселях не відчули й досі. Температура в квартирах не перевищує 16 градусів, а буває навіть меншою. Люди вимушені гритися за допомогою обігрівачів та кондиціонерів, що суттєво позначиться на рахунках за електрику. У чому, власне, причина відсутності опалення та чи будуть сплачувати люди за неотримане тепло, дивіться у наступному сюжеті. На кожному під'їзді ви можете звернути увагу, висить об'явлення, що з 1 ноября просимо звертатися по всім питанням в управляючу компанію «Запорожнім-сервіс», але «Запорожнім-сервіс» сказав, ми дім на баланс не прийняли. Звернутися до керуючої компанії мешканців будинку номер 208 по проспекту Соборному змусила відсутність опалення в їхніх оселях. З такою проблемою стискаються вперше, говорить Світлана. В этом году у нас нет тепла до сих пор. У нас в двух подъездах дома, в третьем и четвертом, нет тепла. В ГТС-7 нам сказали, что нас не волнует, что мы вам тепло, оказывается, нам тепло дали до счетчика. И первый подъезд отапливается, а наши нет. Непокоять мешканців будинку й рахунки, які вони незабаром отримають за надання послуг. Ну, проблема ще в тому, що городські теплові сети дійсно подали отоплення к нашому дому, і перший під'їзд він отоплюється. Так як у нас єдиний прибор учету на дом, виходить, що показання городські теплові сети зафіксували, і на сьогоднішній день ми отримаємо табульки за услуги, які ми не отримали. Наразі у квартирах обох жінок та інших мешканців двох під'їздів температура повітря нижче норми. На сьогоднішній день в моїй квартирі 16 градусів, я проживаю з дитином, тобто не умитися, не помитися, це дуже проблематично, працюють два калорифери постійно в кімнатах. Жити дуже некомфортно. Олена каже, разом із своєю 6-річною дитиною вимушені пересуватися квартирою короткими перебіжками. Ми виходимо з однієї кімнати, перебігаємо в іншу кімнату, де працює другий калорифер, ложимося під одеяло, спимо, утром просипаємося, знову вибігаємо, перебігаємо. Тобто, дуже комфортно нам. А от Світлана розповідає, що деякі мешканці взагалі втекли зі своїх холодних квартир. Ну, у мене кондиціонер, слава Богу. І от один почав свистіти, його виключила. І, звісно, утром встала, так вам сказати, ух, хорошо, бодрит. У мене сусідка напротив, на площадке. Так вот она на выходные ушла к родственникам, потому что невозможно находиться вообще. И так еще ряд соседей отсутствует, наверное, греется где-то в другом месте. Отже, не згодні миритися з таким станом речей мешканці будинку звернулись і до концерну міські теплові мережі, і до керуючої компанії. ГТС взагалі це не хвилює. Ми вам счета виставимо, мені сказали, до счетчика тепло дали. Це буряк наш це прийняв, і все на мера гонять. І ми тут ні при чому. А ремсервіс говорить, да, ми знаємо, але дом не на балансі у нас ще. У вас там якийсь ремонт відбувається, ми знаємо, в суботу дадимо, чекайте, от чекаємо. Это не в эту субботу? В эту субботу. Я в пятницу к ним приходила. Сегодня уже 7-е. И, судя по всему, тепла не намечается. Аби не сплачувати за неотримане тепло, написали заяву. Але відповіді поки немає. В обращении в коммунальное предприятие «Запорожрем-сервис» и тепловые городские сети мы указали просьбу направить представителей для того, чтобы зафиксировать актом отсутствие тепла в наших квартирах. На сегодняшний день никто с нами не созванивался, сегодня 7 число. Сегодня мы повторно едем в эти коммунальные структуры с повторным обращением. То есть мы подготовили, жители подписали.
также обращение подготовили к буряку. Нам сказали на службе 1580 обращаться к мэру. 31 жовтня цього року на сайті мерії був оприлюднений проєкт рішення міськвиконкому про проведення нарахувань за послуги з централізованого опалення за жовтень-листопад 2017 року. Зобов'язати концерн «Міські теплові мережі» здійснити нарахування за жовтень-листопад 2017 року за послуги з централізованого опалення мешканцям, будинки яких належать до комунальної власності міста Запоріжжя. З урахуванням фактичної дати отримання послуги з централізованого опалення кожної окремою квартирою та на підставі даних, наданих комунальним підприємством «Наше місто» Запорізької міської ради, комунальним підприємством «Запоріжремсервіс» Запорізької міської ради, товариством з обмеженою відповідальністю «Керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя», товариством з обмеженою відповідальністю «Керуюча компанія «Мрія». Аби зафіксувати відсутність опалення в оселі, запоріжцям достатньо повідомити про це службу 1580. Це можна зробити двома способами – телефоном та інтернетом, або зателефонувати до управляючої компанії. Що стосується будинку номер 208 по проспекту Соборному, то вирішення проблеми зараз на завершальному етапі, говорить представник департаменту ЖКХ. Планируем мы его сегодня вот запустить, чем мы сейчас и занимаемся. То есть мы отсюда не уйдем, пока жители 2, 3 и 4 подъезда не будут с отоплением. Сейчас этим всем занимается подрядчик, но я сейчас еще попросила помощи у аварийной службы для того, чтобы ускорить весь этот процесс. Завідуюча сектором капремонтів департаменту житлово-комунального господарства пояснює, що цьогоріч будинок було включено до титулу капремонтів. В ході якого передбачено виконати заміну мереж опалення, гарячої води, каналізації та холодної води. Підрядником роботи було виконано, але... Коли ми почали проводити пусконалагоджувальні роботи, тобто випробувати систему опалення, виявилось, що в деяких місцях з'єднання трубопроводів почала протікати опалення, вода. Тобто наразі ці роботи виконані, в місцях з'єднання були там... Замінені муфти, там вентилі. Наразі на тих поверсі зараз все в технічно справному стані. І як стало відомо соціальному патрулю, вже ввечері 8 листопада у квартирах мешканців будинку номер 208 по проспекту Соборному з'явилось опалення. Скільки таких локальних проблем у Запоріжжі та чи встигають комунальники їх вирішувати? Про це розмова з нашим гостем Сергій Решепкін, директор комунального підприємства «Запоріжремсервіс». Доброго вечора вам. Добрий. Давайте поговоримо взагалі. Як на вашу думку, як розпочався цей опалювальний сезон? Гірше або липше, або на такому ж рівні, як у минулому році? Ну, я считаю, что в этом году запуск отопления по городу Запорожью проходил более организованно и лучше, чем по сравнению с прошлым годом. Запуск был произведен довольно в сжатые сроки. Отработка по тем домам, у которых были какие-то проблемы или аварийные ситуации, тоже довольно быстро локализовали. И я считаю, что запуск прошел очень даже неплохо. Проте існують якісь локальні проблеми там по стояку чи по під'їзду, з якими звертаються до нас запоріжці. Чи встигаєте ви якось реагувати на ці звернення? Во время запуска отопления было очень много заявок именно локальных по отдельным стоякам. Вот, тем не менее, мы их ставили, приоритет был во вторую очередь. В первую очередь было где или подъезд, или дом. И было какое-то количество заявок. Во время запуска достигало до 600 аварийных заявок за сутки. Вот сейчас этот спад прошел. Подключились уже с 1 ноября управляющая компания, которая взяли на себя работы по развоздушиванию отдельных стояков. И на сегодня довольно сократилось их количество. В частности, по нашей компании мы в день фиксируем порядка 40-50 обращений по развоздушению стояков. Ну, я нагадую, «Запоріжремсервіс» – це теж керуюча компанія. У вас, якщо не помиляюся, більше 1000 будинків. Да, 1026 домов – це Вознесеновський і Заводський райони, і ліва частина Дніпровського. Саме по вашим будинкам скільки було до вас звернень? В последнее время, вот сейчас идет, порядка 40-50 вот в день обращений. До этого обращений было больше. Хуже всего запуск происходил по Вознесеновскому району, потому что очень много домов оказалось заложниками аварийных ситуаций. Тем не менее, мы их решили, и по состоянию на 4 ноября запуск всех домов был осуществлен. Теперь мы просто отрабатываем отдельные
стояки. Есть там некоторые проблемные дома, там, как Дунайская 14, к примеру, или Бульвар Центральный 24-25. Но эти дома мы тоже запустили, невзирая на то, что производили замену вентилей, допустим, по Бульвару Центральному 4, их тут же воровали прям чуть ли не у нас на глазах. Ну, я так розумію, що вам, як керуюча компанії, тепер потрібно якось захищати власність. Так, да, ми вже починаємо розглядати вопрос, заключили договори на поставку металу, будемо виготовляти металічні двері і ставити в тих підполі на тих етажі для того, щоб виключити воровство. Чи вистачає вам робітників для того, щоб реагувати на заявки? Хочу сказати, що кількість слесарей сантехніків в місті не увеличилась, несмотря на то, что наши учебные заведения готовят их. Поэтому испытываем недостаток в таких кадрах. Но, тем не менее, за счет интенсивности работы, за счет работы в две смены, мы ситуацию эту исправили. Как вы гадаете, кількість ось таких заявок, она будет зменшуватися? Да, с понижением температуры наружного воздуха будет происходить автоматическое увеличение температуры теплоносителя, и эти заявки, они будут автоматически снижаться, и планируем, что вот заявок по завоздушиванию стояков практически вообще не будет. Но ситуации с современным протеканием труб, они, конечно, будут. И по опыту прошлых лет, это было примерно от 10 до 15 заявок на весь город ежедневно. Тем не менее, они в течение суток исправлялись. Я представник керуючої компанії, керівник керуючої компанії. Чи складаєте ви якийсь план робіт на майбутнє, оглядаючи якісь мережі, там, каналізаційні у будинках, чи такі інші? Да, ми вже приступили к этому. У нас є вже обращення від жителей домов, де дійсно ситуація з протіканням критична. У нас є вже в планах ремонт систем каналізації, водоснабження в таких домах, там, як по вулиці Побєди, 133, по Заводському району у нас група домов вже. К некоторым домам мы уже приступили, в частности, мы уже выполняем работы там, по Кронштадтской 2А, заменили уже там часть систем, сетей канализации и в планах еще порядка 36 метров менять. Минулого тижня ви казали, що будете збирати гроші на капітальні ремонти будинків по принципу, скільки будинок здав, стільки він отримав. Ви вже приступили до цієї роботи? Мы сейчас составляем планы текущего ремонта. По каждому дому у нас определена эта статья и необходимые виды работ, которые надо выполнять. Но еще населению мы не выставляли платежные документы на оплату. Это будет в начале декабря. Вот. И если мы все остальные услуги будем закрывать по факту оказанных работ, то это мы будем делать накопительную, для того, чтобы можно было впоследствии произвести ремонтные работы на доме. То есть это будет какая-то аккумуляция грошей? Так. Дуже дякую. Я нагадую, у нас у гостях був Сергій Розшепкін, директор комунального підприємства «Запоріжжяремсервіс», а ми продовжуємо наш соціальний патруль. Могильний шлях. Мешканці дачних кооперативів, що у Заводському районі, відстоюють єдину стежку, що веде до міста, адже її захоплює цвинтар. Мало того, могильним холодком віє вже біля дворів місцевих жителів. Від поховання до найближчого домоволодіння – з півсотні метрів. Стихійне кладовище з'явилося у 30-х роках минулого століття і до недавнього часу було безхазяйним. І таких кладовищ у Запоріжжі більше 10. Минулого року усі безгоспні ділянки з похованнями перейшли на баланс СКП «Запорізька ритуальна служба». Але поки в спеціалізованому комунальному підприємстві вимірюють та встановлюють межі цвинтаря, свіжі могили з'являються мало не на дорозі. Деталі у Станіслава Пічуріна. Це вулиця Зразкова, що у Заводському районі Запоріжжя. Тут розташувалися кілька дачних кооперативів, організованих міськими підприємствами. Місцевість дещо нагадує приватний сектор невеличкого селища. Тут можна побачити старенькі огорожі, цегляні будиночки, подекуди хазяйнують хатні тварини. Ця територія знаходиться неподалік місця, де вулиця Скворцова переходить у північне шосе. Ось цей шлях з'єднує дачні кооперативи і місто. Щодня ті, хто живуть поблизу, мають проходити повз складовище. Захоронення знаходяться у метрі від дороги. Цією дорогою Галина із дитиною прямує з дому на зупинку транспорту. Жінку обурює те, що їй доводиться крокувати поряд із могилами. Кладбище розширяється. Нас це не устраює. Ями копають, ну, як би, в різне время. І, ну, в основному, навіть в вечірнє, в ночне время. Захоронення теж, ну, як би, проходять теж утром рано, щоб ніхто, ну, як би,
І ніхто не знає, розумієте, кого там хоронять. Галина вважає, що цвинтар розростається незаконно, адже захоронення не припиняються. Деякі могили датовані 2017 роком. Как утверждают представители кладбища, что они, ну, как бы хоронят людей, которые там родственники, да? Кто докажет? Они же не показывают, они документы с собой не возьмут, нам они их не предъявят. Похороны вот недавно тоже были. А кладбище закрите. Своєрідне захоронення знаходиться і на іншій стороні дороги. Гори сміття, що складаються з хрестів, вінків та надгробків, видовище не для людей з слабкими нервами. На обочинах завжди либо крест, либо цвіти вот эти. Ну, как бы мусор такой, ну, нас не устраивает это. Кому нравится ходить с детьми? Здесь очень много детей. Вже втомилась ходити через кладовище, і місцева жителька Віра каже, могили можна сховати від очей місцевих жителів хоча б парканом. Також необхідно визначити межі кладовища. Ми хотіли, щоб нам зробили нормальні умови, щоб забор був. Тому що, от якщо навіть візьміть от себе або другого чоловіка, от ви мимо ходите цією дорогою. Приємно от це кладбище дивитися, приємно дітям от гратися, от вони ходять. Їм, ну як, от я не розумію такого. Нам треба от це, щоб забор був закрито, було. Вот это, що нам треба, щоб люди могли ходити і не дивитися на це кладбище. Якщо не окреслити межі цвинтаря, поховання з'являться у найближчих дворах, іронізує Віра. Кладбище закрите. Так. Ну от і думали, що ніхто не буде нікого хоронити, а тут пішло інтенсивне прям захоронення. Прямо і дивися, розчищають посадки, он там розчистили. Це ж теж для захоронення. В райисполком обращалися і жалоби писали, але ніхто на це не реагує. За словами старожилів, це кладовище з'явилося ще у 30-х роках та було безгоспним. Дачі ж побудували поряд із цвинтарем у 60-х. Незважаючи на розширення меж, відповідно до санітарних правил та норм України, гігієнічні вимоги до облаштування кладовища не порушені. Пункт 3.12. Санітарно-захисна зона закритих кладовищ. По закінченню кладовищного періоду до житлових, громадських будівель, установ і зон відпочинку та об'єктів, які прирівнені до них, може бути зменшена в міських поселеннях до 50 метрів, у сільських поселеннях до 100 метрів. Безгоспним цвинтар був до листопада 2016-го. Торік СКП «Ритуал» взяв його на баланс. Люди проводили захоронення самі по собі. На даний момент це все проводиться через СКП «Запорожська ритуальна служба». В 2017 году были выделены средства на содержание благоустройства, были наняты уборщики территории кладбищ, был нанят смотритель. С появою коммунальников на кладовище стало частіше. Даже старожилы, в принципе, осознают то, что мусор, который был ранее на кладбищах, его сейчас стало намного меньше. То есть он увозится, как из других городских кладбищ, также на полигон городской. Наразі у Запоріжжі існує лише одне відкрите кладовище – Кушугумське. Проте за законом на закритих цвинтарях дозволяється підзахороняти родичів померлих до старих могил. Перевіряти родинні зв'язки має наглядач. Наше підприємство діє тільки в рамках закону. Це непосередньо закон о захороненні і похоронному ділі, типічне положення ритуальної служби в Україні і порядок утримання кладовищ та інших місць поховання. Подібні ситуації з безгоспними кладовищами у Запоріжжі не поодинокі. У місті таких стихійних цвинтарів налічується щонайменше 11. Їх усі СКП «Ритуал» взяв на баланс. Комунальники обіцяють вирішити наболілі питання, але на це потрібен час. Дійсно, останні захоронення, вони приблизились до дороги, але на дорогу ми не виходимо. Дорогу, звісно, ніхто забирати у людей не збирається. В дальнейшем, коли буде проведена паспортизація, вже почнеться благоустройство, буде тут розміщен також забор. В даний момент проводяться геодезичні роботи, встановлення границь кожного кладбища, тому ну, конкретну дату я назвати не можу. Це був соціальний патруль. Ми не лише розповідаємо про проблеми, а робимо все, щоб вони вирішилися якнайскоріше. У студії працював Павло Васильєв. Ми побачимось наступного тижня.